Війна і творчість як втеча. Чи можливий мистецький ескапізм? Протягом цих останніх кількох місяців хтось сказав цікаву фразу, я не пам'ятаю хто, що ця війна створить неймовірно велику кількість текстів і свідчень, тобто документів різних артефактів, так? Тобто культура все це настільки щільно все перепропрацює і переварить, що меню буде дуже різноманітне і, я думаю, безкінечне. З цих міркувань хотілося б поговорити на іншу тему. Скажімо, що може бути за межами війни у час війни? Який такий тип мислення, ну, передусім творчого, який такий цікавий тип продукту може постати? Усім привіт! Ви на каналі Анатолій Деністровий. І сьогодні у нас знову рубрика «Гольцвеге», моя велосипедна рубрика. Поїхали! Спершу я хочу звернути увагу на один дуже делікатний момент, який пов'язаний, так би мовити, з суспільною якоюсь смислоспрямованістю. Я не знаю, як це назвати. Тобто про ті меседжі, які йдуть на користь суспільства. Так от, мені здається, що в умовах війни можливі практики такі, які не будуть реагувати на цю війну, так? Тобто зроблять вигляд, наче її і не існує, але їх важливість чи, можливо, їхня якась мистецька там додана вартість, вона загалом буде зрозумілою з часом. Тобто колись пройдуть часи, так, щось з архіву висунеться, те, що щось ніби перебувало в цьому серді цього часу, але ніби було з іншої галактики. Тому я відразу хочу розкрити карти наперед. Я не вважаю, що такі речі треба ідеологічно якось посилювати, тиражувати, бо це така своєрідна форма в умовах війни якогось космополітизму, демілітаризації. Тобто це, як на мене, йде в розріз з країною, яка бореться, так? Яка воює, яка хоче вижити. Ось. Але тим не менше, я хочу на ці теми говорити, тому що є певна втома у людей від постійній сконцентрованості на темі війни. Я вже якось згадував в попередніх роликах, що одна моя підписниця написала мені,
що їй хочеться зараз якогось простого ескапізму. Ось я хочу поговорити от про такий тип практик, в яких люди можуть шукати собі віддушину. Тобто вони не обов'язково, що собі ставлять завдання, наприклад, робити якусь важливу роботу, підсумкову, щодо зображення цієї війни, щодо донесення правди до читача. Це шляхетний, ніхто в цьому не сумнівається, шлях і завдання. А є люди, які просто хочуть затища. Вони можуть бути в окопах, вони можуть бути волонтерами, вони можуть бути на важливих ділянках роботи і перебувати в епіцентрі важливих подій. Тобто ми не будемо цих людей звинувачувати в якихось гріхах, бо це, по-перше, непристойно, а по-друге, це і не потрібно. Але тим не менше, кожна людина хоче якоїсь розрядки. І я цілком допускаю, що творчість і живопис, до речі, там особливо цей інтуїтивний живопис, живопис, який такий абстрактний ліризм, який не володіє оцим фактологічним схопленням реальності, тобто оцим фігуративним чітким мазком чи фігуративно чітким цією різкістю об'єктива. Є такі типи творчості, які будуть ніби на другій галактиці. І тут парадокс полягає в тому, що це насправді також будуть твори, породжені цією війною. В одних випадках війна когось буде змушувати бути віртуозним і точним математиком, чи вірніше, ну це я метафорично говорю, чи вірніше скульптором дуже чітким, дуже точним і лаконічним у своїх судженнях, спостереженнях, у якихось описі якихось проблемних психологічних точок. А іншим ця війна стане, по суті, для них батутом, щоб вони від нього відштовхнулися і підскочили в якусь іншу сферу. В якусь сферу, яка взагалі може з цією війною, з цією реальністю, з цим поточним, брутальним, жорстким соціологізмом, вона може навіть не конектитися. Ось. Я саме про такий тип говорю мистецьких пошуків чи мистецьких практик, а вони можуть бути і в музиці, і в поезії, тому що, мені здається, саме в музиці, в інтуїтивному живописі і, власне, в поезії цього, можливо, емоційного стану, цього символічного цього ескапізму, так по-робочому його назвемо, тобто дистанціювання чи відштовхнення від оцього поточного злободення, мені здається, саме в музиці, в інтуїтивному живописі і в абстрактній поезії це можна досягти. Помилково думати, що це річ у собі, вона жодним чином не має стосунку до якихось, до цього підґрунтя в нашій жорсткій реальності. Це буде навіть будь-яка антитеза, вона залежна від тези, так? Тут навіть не про антитезу йдеться, бо антитеза – це все ж таки заперечення того, що є. А тут йдеться про елементарне звільнення чи пошук шляху, щоб скинути себе якесь психологічне перезавантаження. Якийсь цей психологічний тупік, в якому ми опинилися і хочемо з нього вийти для елементарної передишки. Дуже цікавий тип цих практик, і звичайно, що хто читає тексти на рівні їх мотивації, того, що спонукало ці тексти постати, то насправді ці тексти також будуть, як би це дивно не звучало, чи, верніше, ці твори, бо якщо вони музичні чи живописні, ці твори також будуть продиктовані війною, як би це парадоксально не звучало. Ось. І саме війна стане їхньою матір'ю, попри те, що вони ані слова можуть не нести, ані елементарного натяку на оцінку цієї війни, на опис її присутності,
на її якусь навіть мінімальне зображення і так далі, і так далі. Це велика ілюзія, що наш ескапізм – це річ у собі, який може спонтанно виникнути з повітря, і ми до цього можемо навіть бути недотичні своєю психікою, своєю втомою, своєю пам'яттю, своєю, там, скажімо, взагалі обставинами свого життя і так далі, і так далі. Оцей символічний ескапізм і втеча від злободення насправді породжені злободенням. І їх сила, цих текстів також і творів буде в тому, що вони контекстуально будуть прочитуватися чи бачитися через ситце цих драматичних подій. Підходить до мене тільки що бомж, Безхатченко місцевий, і каже: «Як вам Тернопіль з точки зору, Фуджі, фільм XT4?» Кажу: «Норма». Він каже: «Але Соні краще». От такий, одним словом, прокачаний, блін, Безхатченко. Він знає, що Соні, він ще, до речі, назвав, по-моєму, Альфа 3 чи якусь там, коротше, модель назвав. Все, сказав, опустив мене нижче плінтуса і пішов собі далі. Потихеньку вечоріє, і вже хочеться випити тернопільського пива «Корифей». Я думаю, один бокальчик можна собі дозволити врешті-решт. Завтра,
батькам доньки сини. Я не знаю, чи я тему розкрив, в принципі, але ескапізм, так би мовити, як би це сказати, епікурейський, я його частково розкрив. Я спожив гальбу тернопільського пива «Корифей», з'їв якогось ходога з картопелькою фрі, словом, культурно підвів концептуальну риску під цим влогом. І я вважаю, що я функцію цю виконав. Одним словом, коли хтось не може знайти ескапізм у творчості, в живописі, в музиці, в поезії, він завжди його знайде в якихось задоволеннях. Головне, щоб дозволяли піньонзи, як кажуть поляки, і здоров'я. А я тулю на базу.